тішаться. Блаженні тихі, бо вони опанують землю. Блаженні ті, що надають правду, як їжі та пиття, бо вони задовольняться. Блаженні милостиві, бо вони помиловані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, що судотворять, бо вони синами Божими назовуться. Блаженні вигнані за правду, бо таких є царство небесне. Велика на горбах.